Рік, що був присвячений відзначенню 500-річчя реформації, добігає кінця, так що підсумувати те, що було зроблено за цей час, зібралось чимало люду. Я думаю, що це тільки старт, це тільки ми починаємо. Проведення підсумків – це для того, щоб ми вже могли побачити, в якому напрямку, можливо, нам рухати, що нам робити. І це є дуже добрий досвід для нас. І в першу чергу хочеться завдячити дійсно всім. Хочеться завдячити всім церквам, громадам, різним організаціям, які допомагали, і ми дійсно могли разом гарно співпрацювати. Відповідний указ про святкування 500-річчя реформації ще минулоріч підписав президент України Петро Порошенко. Відтак у всіх містах нашої країни було проведено чимало заходів. Рівненщина виключенням не стала. Протягом цього року у нас було проведено безліч різних заходів. Це насамперед науково-практичні конференції, ми йшли до молоді, ми йшли до дітей. В кожному районі, і в кожному селищі, і в кожній ОТГ були теж проведені заходи на виконання указу президента. Підсумковим таким нашим, скажімо, заходом це був духовний собор у Пересопниці, коли ми всі разом там зустрічались. І, мабуть, ті всі люди, які приїхали в Пересопницю, це якраз був висновок, як ми з вами всі разом спрацювали протягом року. Координатори Р-500 на Рівненщині кажуть, заходами, що проводили в області, намагались певним чином реформувати наше суспільство. Цінності, які є важливі для нашої країни, це є християнство, це є Біблія, це є основа. І ми саме такі цінності пропагували цей рік, і ми хочемо доносити на різних рівнях. Тому ми торкалися різних сфер, які є в нашому місті, нашій області. Ми торкалися дітей, ми торкалися підлітків, ми торкалися молодь, ми торкалися сімей, ми торкалися навіть медицини, економіки, бізнесу, політики. Чому? Тому що ми розуміємо, що ці цінності, вони не мають просто бути десь в церкві, або в якійсь громаді, або в якомусь приміщенні. Коли ми збираємося чи в суботу, чи в неділю, немає різниці, який це буде день, і ми там говоримо про ці цінності, а потім ми розходимося і знову робимо своє, і живемо своїми традиціями і цінностями, які, ну, десь, можливо, в нас є тільки в наших думках. Потрібно, щоб ці цінності, вони глибоко закарбовувалися в серця. У оргкомітеті Р-500 запевняють, проведення просвітницьких заходів, присвячених 500-річчю реформації, впродовж року стало лише початком для спільної співпраці церкви і суспільства. Юлія Ляшчук, Ярослав Бондарчук, випуск новин.